І в мене таке дитинство проходило між двома культурами: українська і понятно. кримсько-татарська. І я на літо півліта проводив в українському селі. Мгм. Ну, як українське село, це теж Запорізька область, недалеко від Донеччини. Мгм. І ну, там всі розмовляють так, на суржику, не чисто українська, а суржик. Ну, не російська мова. Така Там українська, але така специфічна. суржик, да, такий. Це мамин родственники. Да, там мамині. Мгм. А вже по батьковій лінії в цю велику Тернівку це наполовину болгарське село, наполовину кримсько-татарське. Мгм. І мені дуже подобався цей колорит, коли приходиш, коли сорушка, зараз поясню. Ну, напевно, всі глядачі знають, що таке сорушка. Ви знаєте, Я що? ні. Ви не знаєте, що таке? Я ж не глядач. Ну, ви ж знаєте, так? Ні. Звичайно, не знаєте. Ну, у дворі такі будівля з коврами, такий апостаментик такий туди. Ну, у нас називалась вона сорушка. І туди заходиш, там такий столик невеличкий, всі сідали по кримсько-татарському, пили чай з п'ялок, цукерки були і так далі. А в українському селі було під вишнею стіл, борщ, самогон, цибуля, приходили, там друзі якісь там дідови, і там якісь там байки, там щось там розповідали. От. І мені подобалось постійно порівнювати ці дві культури. Я ніколи не забуду, коли я лягав спати, і мені дід Різа покійний давав таке маленьке радіо з налаштованою хвилею сімферопольською або сімферопольською, да, напевно. І там кримсько-татарські пісні співали, і я так засинав під ці пісні собі. Які це роки були? Зараз скажу, це були 89-й, 90-й, 91-й, оці от роки, коли я оце все добре пам'ятав. Ніколи не забуду. Там це степне місцевість степна. І ми з дідом пасли, і вівці пасли, і він робив з якоїсь верби сопілочку, бо був колись плотником. От, і він якось так по дереву дуже гарно все це діло майстрував. Він будинок сам побудував, де вони досі живуть, де моя бабуся досі живе. От. І я там собі малим на сопілості грав, степи, вівці, пасуся. Красота.